Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Тернопільські поліцейські затримали 4 осіб, які вкрали в людей області 1,5 мільйона гривень. Троє тернополян здали кров для міської дитячої лікарні та Чортківського банку крові учасників АТО. Це проєкт «Одна кров». 150 військовослужбовець тернопільської частини нагородили під час свята весни краси та кохання. Ольга Воробець, операторка-обчислювач карт-бригади, учасниця російсько-української війни, розповіла нашим кореспондентам, чому пішла до війська. Правоохоронці затримали 4 осіб, які вкрали в людей на Тернопільщині 1,5 мільйона гривень. Про це нам сьогодні повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, гроші підозрювані вимагали в людей по телефону, представляючись поліцейськими. Під час обшуків у них вилучили 6 тисяч доларів, 50 тисяч гривень, 2 іномарки і більше 60 мобільних телефонів. Сергій Крета каже, підозрювані раніше судимі 3 жителів Львівщини та ще один житель Івано-Франківської області. Подробиці у сюжеті. 4 чоловіків вимагали гроші в Тернопільській, Івано-Франківській, Львівській, Волинській, Рівненській та Чернівецькій областях. Робили це за схемою «Ваш син в поліції», каже заступник начальника обласного управління стратегічних розслідувань Дмитро Різник. Ми набирали в основному на домашні телефони осіб і, представляючись працівниками поліції, повідомляли їм, що їхні близькі родичі на даний час знаходяться в поліції і можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності. Враховуючи дану специфіку злочину, ми розуміємо, що це шкодило іміджу національної поліції, оскільки зловмисники видавали себе за працівників поліції, хоча відношення вони до працівників поліції і в загальному навіть до поліції абсолютно жодного не мали. Тернополянка Ольга Галан за такою схемою віддала підозрюваним 10 тисяч доларів. Каже, ці гроші відкладала для встановлення пам'ятників на могилах мами та чоловіка. На стаціонарному телефоні я би взяла трубку, і він каже: «Мамо, зі мною біда, я людину збив». Як збив? Де збив? На переході. На смерть? Ні, людина жива, але забрали в лікарню. Треба на лікування гроші, операцію, треба терміново, бо інакше 6 років тюрми. Я останнє віддала, думаю, най там, та гроші, Бог з ним, з пам'ятником, з ним, най буде, най людину спасуть, бо то, я думаю, як я буду з тим жити? Плакалася, я не можу зорієнтуватися, мене руки всі дрожать. Я кажу, як я можу передати? А він каже, так мій товариш стоїть під вашими дверями. Я кажу, в мене є 2400 гривень. Він каже, 2000 дайте нам, а 400 лишіть собі на харчі. Спілкувався із людьми організатор схеми. Він і казав спільнику, куди їхати по гроші. Ще 2 чоловіків виконували роботу водіїв, каже заступник начальника обласного управління стратегічних розслідувань Дмитро Різник. За його словами, на Волині чоловіки подзвонили і вимагали гроші у сліпої жінки. На відео із камер спостереження видно, як вони проводять її до банкомату, щоб жінка зняла гроші із картки. Дмитро Різник каже, люди, які не мали гроші, віддавали коштовності і антикварні речі. За його словами, на Тернопільщині підозрювані викрали понад 1,5 мільйона гривень. Наразі 4 чоловікам оголосили підозри відповідно до статті 190 частини 3 Кримінального кодексу України. Це шахрайство, вчинене у великих розмірах. Вирішується питання про обрання їм міри запобіжного заходу. Анастасія Чечко, новини на Суспільному. У жителя одного з районів області підозрюють захворювання на коронавірус. Хлопець перебував на відпочинку в одній з країн, де є хворі на коронавірус. Про це повідомив лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Сьогодні епідеміологи досліджуватимуть його кров. Якщо грип чи гостра респіраторна інфекція не підтвердяться, кров відправлять на дослідження до Центру громадського здоров'я у Києві. За словами Володимира Паничева, в діагностиці COVID-19 важливе значення має саме лабораторне дослідження, яке проводять з допомогою спеціальних тестів. Сьогодні тестів для виявлення коронавірусу в області немає. Для лабораторної діагностики інфекційних захворювань за алгоритмом використовуються спочатку швидкі тести. Для діагностики грипу вони існують. Для швидкої діагностики коронавірусної інфекції є тільки пропозиції комерційні стосовно того, що окремі фірми можуть надати, продати такі
тести, що поставки можливі аж з 31 березня. Тобто комерційні фірми зараз вивчають попит. Вартість одного тесту більше 300 гривень. Вартість тест-системи на 25 досліджень швидких тестів 7,5 і вище 1000 гривень. Швидкі тести – це діагностика біля ліжка хворого, а звичайні діагностичні системи, які потребують певного часу, ну, скажімо, до 4 годин, то це діагностика в умовах лабораторії. Тернопільська міська рада виділила 60 тисяч гривень на закупівлю такої тест-системи для діагностики коронавірусної інфекції, розповів Володимир Паничев. Коли вона надійде до Тернополя, залежить від постачальника. На Тернопільщині поки що жодного випадку коронавірусу не зафіксували, повідомив начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук. За його словами, 1 березня в Тернополі медики запідозрили коронавірус у дворічної дитини. Цей діагноз не підтвердили, дитина була хвора на грип Б. В Україні лабораторно підтвердили один випадок коронавірусу. Захворів чоловік у Чернівцях, повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Згідно із даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, сьогодні на 19-ту годину на коронавірус захворіли понад 100 600 осіб у 98 країнах. Від вірусу померли понад 3 400 осіб. Вилікувалися понад 55 700 людей. Троє тернополян здали кров для гематологічного відділення міської дитячої лікарні та Чортківського банку крові учасників АТО. Роман Нечвидюк, Олександр Хома та Анатолій Бронов – учасники проєкту «Одна кров». Кров здали в обласному центрі служби крові. Там побувала наша знімальна група. Перед здачею крові учасники проєкту проходять медичне обстеження та заповнюють карту донора. Першим їх оглядає лікар-дерматолог. Я запитую донора, да, чи хворів він на гепатит, туберкульоз, сифіліс, чи мав він якісь операції в плані, чи з видаленням органів, чи операції до року. Ось. Питаю в нього, чи він знає про СНІД, чи є ймовірність, що він може мати СНІД, тобто чи робив він якісь татуювання. Якщо в нього все гаразд, ми робимо огляд шкіри та видимих сльозових і даємо допуск. Також хлопців обстежує лікарка-терапевтка. Вона вимірює тиск і запитує про серцево-судинні захворювання. Далі донорам визначають групу крові в лабораторії. Тримайся, тримайся. Якщо мені... Я визначаю групу і резус по моноклональних цилікуланах анти-А, анти-Б і резус по Д. Друга плюс. Після медогляду донорам дають печиво та чай з цукром, щоб розрядити кров. Далі хлопці йдуть у бокс, де в них візьмуть кров. Сьогодні ми здаємо для Чортківського банку крові учасників АТО та дитячого гематологічного відділення. Отож, два донори сьогодні на дитяче гематологічне відділення і я здаю для Чортківського банку крові учасників АТО. Сьогодні моя вже восьма здача, от, почуваю себе дуже добре, я готувався до здачі, добре харчувався, трошки займався спортом для того, щоб, ну, щоб було все добре на здачі. От. Не палю, алкоголем не зловживаю. Так. Давай. Почуваю себе дуже добре, кров вже здаю, напевно, сьомий раз, якщо не помиляюся. Долучився і побачив Романа в інстаграмі з його пропозицією долучитися до проєкту «Одна кров». Це мені дуже сподобалося, тому що може і допомогти комусь дати кров, тобто врятувати життя. І також це йде очищення крові, тобто і зниження серцево-судинних захворювань, і зниження ризику захворіти на рак. Тобто це взагалі досить таки хороша процедура. За словами лікаря-трансфузіолога Віталія Яременка, за один раз забирають 450 мл крові. В окремі пробірки в донора відбирають кров для аналізів на ВІЛ-СНІД, гепатити Б і С, сифіліс та для біохімічного аналізу крові, каже Віталій Яременко. Бажано, щоб до нас приходили після повноцінного сну, відпочивши, поснідавши тільки нежирною їжею. Голодному, невиспаному, після нічної зміни бажано не приходити, не вживати алкоголь 48 годин і не курити от, за 2 години до здачі. Після здачі крові я отримав довідку про те, що я здавав кров.
Вона гарантує мені, якщо я на роботі або на навчанні, там, де би я не був, офіційно, звичайно, два вихідних. Сьогоднішній вихідний, який оплачується, і наступний впродовж року я можу собі вибрати і відпочивати. А також дається талончик на 60 гривень для того, щоб піти і після здачі крові комплексно похарчуватися. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Романа Нечведюка, проєкт «Одна кров» у Тернополі діє більше року. За цей час кров здали вже більше 50 осіб. Започаткували його в Києві, каже Роман Нечведюк, зараз він діє в усіх областях України. Як повідомила завідувачка відділу комплектування донорських кадрів обласного центру служби крові Наталія Скочеляс, з початку року кров здали вже більше 800 людей. За даними центру, здають кров близько 20 донорів, каже Наталія Скочеляс. 150 жінок-військовослужбовиць відзначили грамотами та подяками під час свята весни, краси та кохання у тернопільській військовій частині А-32-15. 16 із них отримали медалі голови Тернопільської облдержадміністрації за службу Україні. За словами прес-секретаря цієї військової частини Юрія Кульпи, такий захід в Тернополі вони провели вперше. На святі побувала Анжела Шова. Командирку відділення управління командира батареї Ірину Груздюк відзначили грамотою міського голови Тернополя. Вона розповіла, до війська потрапила після закінчення університету. Спочатку я служила радіотелефоністом, потім після того, як я прослужила певний термін, мене відправили на сержантські курси, присвоїли звання і поставили на посаду командира відділення. Ну, в подальшому у мене є намір поступати на офіцерські курси річні, тому що я своє майбутнє пов'язую тільки з військовою службою. Молодша лейтенантка Тернопільської військової частини Катерина Таранова отримала подяку командира військової частини. За фахом вона – фінансистка. Я працювала в банку і шукала цікаву альтернативну роботу. Тому вирішила, що армія буде хорошим продовженням кар'єри. Спочатку я прийшла солдатом, звичайним, потім поступово було підвищення до молодшого сержанта, а тепер вже молодший офіцерський склад, тобто молодший лейтенант. У Тернопільській військовій частині А-32-15 служить близько 200 жінок, розповів командир Тернопільської військової частини Сергій Баранов. Це і повара, і медичні працівники, і радіотелефоністи. Зараз вже є і номери обслуг, стрільці, які служать, виконують обов'язки, несуть бойове чергування. У нас немає претензій щодо виконання обов'язок з жінками, тому що все одно вони проходять певний відбір, безумовно, вони мають фізичні навантаження, але це все робиться згідно закону про соціальний захист військовослужбовця, тому ми не маємо права позбавити наших дітей і дітей цих жінок, в першу чергу, скажімо, батьківської опіки, тому в них є достатньо часу для приділення уваги своїм сім'ям. Свято весни, краси та кохання у військовій частині тривало близько години. Перед учасниками свята виступив чоловічий квартет «Акорд». Заслужений артист України Андрій Підлужний подарував жінкам-військовослужбовицям понад 200 тюльпанів. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Медаль голови Тернопільської облдержадміністрації за службу Україні вручають військовослужбовцям, які брали участь у військових діях в зоні АТО-ООС. Нею також відзначають волонтерів. Започаткували нагороду з початку російсько-української війни у 2014 році, повідомив Юрій Кульпа. Одна із нагороджених військовослужбовець – Ольга Воробець. Вона – учасниця російсько-української війни, операторка-обчислювачка 44-ї окремої артилерійської бригади. Жінка розповіла нашим кореспондентам, чому обрала військову службу, як волонтерила та показала, як прикрасила військову частину. Це пропускний пункт військової частини А-32-15. В цій частині з 2016 року працює Ольга Воробець. Я займала спочатку посаду зв'язківця, тобто я була радіотелефоніст, ми передавали різні телеграми. Коли я вийшла в декрет, маю тепер доцю маленьку, тепер я повернулася знову у частину служити. І тепер я вже не зв'язківець, а сижу на посаді оператор-обчислювач. Тобто я займаюся різними обчислюваннями, мені дає командир, я їх обчислюю і відповідно йому передаю. Військова показала своє робоче місце. Обчислювачу розрахувати ціль 103-я піхота. Х-85-187, 85-187. Розрахувати, доповісти контроль. Плюс прийняв.
Контроль 1. Дані до цілі. 23440. 23440. До ворот. Плюс правіше 029. Даний прилад, на якому я працюю, називається прилад управління вогнем. На ньому я вираховую дальність і напрямок цілі. Саме від цих обчислювань залежить чіткість попадання у ціль. Ольга – мати трьох дітей, у неї двоє синів і донька. Старшому сину Роману 14, він бронзовий призер Європи та бронзовий призер світу з кікбоксингу. Меншому Назару 10, він теж займається кікбоксингом. Він чемпіон України. Ользі 37, вона за освітою економістка. 7 років працювала бухгалтеркою, ще 3 – перукаркою. У 2016-му 2 місяці провела в зоні бойових дій в Луганській області. Вона розповіла, чому обрала військову службу. Не зразу я пішла служити, я спочатку була волонтером. Ми спочатку збирали якісь речі для наших хлопців, відправляли їжу, одяг ми відправляли. Також все, що вони потребували і давали якийсь запрос. Ми отут все збирали, включаючи, що це було не тільки я, навіть мої дітки. Ми стояли в магазинах з тими тілішками. І колись люди були дуже, так помагали, не так, як зараз трошки, вже трошки печальна ситуація. Потім ми також займалися тим, що ми розчищали територію старих закинутих дитячих таборів піонерських і з зони АТО привозили туди дітей. Ми там були ще й вожатими літом. І ми за тими дітками доглядали, приводили їх трошки до тями від тих обстрілів. Кожен день були якісь екскурсії. Ми їздили там замки Тернопільщини, потім якісь водопади. Ми їх возили на різні торгові центри, розважальні. Тобто ми дітям показували, що життя все ж таки прекрасне. Пресофіцер бригади Юрій Кульпа каже, Оля розмалювала стіни двох їдалень частини. З Олею я знайомий ще з 2016 року. Можу сказати лише тільки позитивні відгуки, тому що людина справді світла, людина щира, людина віддана своїй справі. І незважаючи на військово-облікову спеціальність, яку вона зараз має у військовій частині, вона ще є обдарована творчо. Ольга Воробець показує свій малюнок в офіцерській їдальні. Каже, вирішила намалювати козаків і клена після того, як зробили ремонт. Запропоновані були намалювати козаки. З командиром було згоджено ця тематика, тому що все ж таки козацтво, військові, з чогось це починалися наші військові дії і захист нашої України. Тому були нанесені козаки, які відповідно харчуються. Також були намальовані ще картини в солдатську їдальню, де була така ідея розташувати різні головні прикраси різних міст. Тобто у нас служать солдати не тільки з Тернополя, вони є і з заходу, і сходу, і з півночі, і з півдня. І тому картини так розташовані, що коли приходять солдати на трапезу, то там є картини з їх рідного міста. Тобто є Чернігів, Херсон, Західна Україна, Східна Україна. Тобто ми об'єднали в одній столові всі картини нашого краю. Тобто кожен може прийти поїсти і пізнати свій рідний куточок. Сьогодні Ольгу Воробець нагородили за сумлінне виконання службових обов'язків. Грамоту вручив полковник Сергій Баранов. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. У ці хвилини тернопільська волейбольна команда «Галичанка» грає із запорізькою «Орбітою». Це 15-й тур чемпіонату України з волейболу серед команд жіночої суперліги. Гра відбувається у спорткомплексі економічного університету. Там зараз перебуває наша кореспондентка Світлана Лазорик. Вона з нами на зв'язку. Змія тернопільська «Галичанка» у білій формі та запорізька «Орбіта» у червоній. Від кожної команди по 6 гравців. Перша партія тривала 26 хвилин і завершилася перемогою галичанки. Під час другої партії «Орбіта» вирівняла рахунок, але їм не вдалося втримати перші, і партія друга завершилася також перемогою галичанки. Третя партія завершилася перемогою «Орбіти». І буквально зараз, через кілька хвилин, розпочнеться четверта партія. Ви можете бачити, як готуються гравці. Чим завершиться гра, будемо знати за 30 хвилин. Студія. За словами тренера тернополянок Віктора Туркули, галичанка зараз на четвертому місці турнірної таблиці. Його команда зіграла 26 матчів і набрала 50 очок. У лідера спортивного клубу «Прометей» з Кам'янського – 73 очки. На другому місці – 60 балами «Хімік» з Южного. Замикає трійку лідерок волейбольний клуб «Полісся» з Житомира. У них 55 балів.
І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30, а також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі!